Христос народився, шановне панство, з новим наступальним 2024 роком. Я сподіваюся, у нас всіх вистачить і збройних і моральних сил продовжувати оборону нашої святої батьківщини і не лише батьківщини. На превеликий жаль на межі між 23 і 24 роком. Ми маємо дуже багато жертв. Тобто, нашу свободу ми виборюємо дуже високою ціною життям найкращих. Звісно, що вічна пам'ять всім, які віддали своє життя за Україну, і вічна помста нашому одвічному ворогові. Я зазвичай називаю тих, яких персонально знала, чи тих, які належали до політичної сили, до якої належу я. Вважаю це за свій святий обов'язок. Тому вічна пам'ять моїм побратимам яких забрав дикий московит наприкінці 2023 року? Олексій Дзюбка, боєць го батальйону, бригади наступу Національної гвардії України? Рубіж, командир зводу 2008 1982 року, 18.12.2023 2023 року. Камінський Сергій. 21.01.1979 року відійшов у вічність, героїчно захищаючи наш, нас з вами 27 грудня 2023 року. Боєць батальйону Свобода 4-ї бригади Національної гвардії України Рубіш. Роман Голуб, відомий як Крафтер, Батальйон Свобода, 4-та бригада Національної гвардії. Рубіш. 11.02.1997 року, 30.12.23 року. Львів'яни дуже рідні мені люди, а саме Орест Рись, який під час АТО воював у батальйоні Карпатська Січ, належав до Львівського соколу, був магістром юридичного факультету Національного університету імені Франка. Відійшов у вічність, захищаючи нашу батьківщину у 28 років в останні дні грудня. Ігор Іванюк, відомий за псевдом майор 06.10.1971 року 28.12.2023 року. Ігор Іванюк виняткової сили, пасіонарності, відданості і служіння людина, депутат Дублянської. Ради, очільник Дублянської Свободи, пройшов командир відділення 5-ї окремої штурмової київської бригади. Обороняв Київ, відтак Лисичанськ, Сіверськ, Торецьк, Залізне, Шуми, Нью-Йорк, дивна назва, Соледар, Бахмут, тобто 18 місяців. Обороняв Донецьк від дикого варвара. Вічна пам'ять нашим героям, вічна помста нашим ворогам і максимальна внутрішня мобілізація пройти героїчно через цей 2024 рік. Маю намір, шановне панство, обговорити з вами, ви підтвердите це у своїх коментарях. 10 найважливіших подій, які, на мою думку, відбулися в 2024 році, і це події, які матимуть, третьому, перепрошую, це події, які матимуть наслідки 2024 року. Обмежуюся саме 10 знаковими подіями, які ділю на відповідні групи. Отже, перший блок проблем, які ми з вами обговоримо, це світова політика. І ми, як центр цієї світової політики, поза як найкровопролитніша війна після Другої світової війни відбувається саме на наших з вами теренах. Що ми з вами спостерігаємо? Ми з вами спостерігаємо зовсім нову поляризацію світу, яку ми можемо назвати як автократична модель і так звана демократична модель ліволіберального спрямування. І з огляду на те, що ця так звана демократична ліволіберальна модель розвитку держав в світі проявляє системну слабкість і проявляє позицію оборони автократична модель, сильнішої з кожним днем. Автократична модель представлена такими державами, як Московія, Китай, Іран і Південна Корея. Вони не вишиковують так звану демократичну модель до диспозиції, а демократична модель ліволіберального спрямування аж ніяк не надається до належної відсічі. Тобто можемо говорити про дуже поважну кризу цієї так званої демократичної моделі. Це не є щось нове. Для світу ми таке вже з вами переживали. Переживали напередодні Другої світової війни, коли автократична модель перемогла. Так звану дуже слабку демократію. І Друга світова війна розпочиналася до відомого нам від 1941 року, насправді з 1938 року, коли ця так звана демократична модель приспокійно реагувала на те, як нацистська Німеччина завойовувала. Австрію, Аншлюс Австрії, як потім вона відтинала судецьку область у Чехії, і як Гортиська Угорщина завойовувала нашу з вами срібну землю. Тобто тоді так звана демократична модель того самого лівосоціального спрямування мовчала. Але, як бачимо, поганих учнів історія нічого не вчить. Історії вони не засвоюють. Тобто сила автократичних режимів прямо пропорційна слабкості так званих демократичних режимів. Демократичність тих режимів також дуже відносна, поза як їхня свобода слова дуже добре відчутна на наших з вами теренах. Боже борони написати щось відкрито у соціальних мережах проти ворога нас відразу заблоковують і називають це мовою ворожнечі. Тобто нас намагаються пристосувати до цієї напівбрехливої демократичної моделі, яка власне через свою брехню і також програє поки що автократичній моделі. Тобто, упродовж цього 2023 року і Європа, і Сполучені Штати Америки мали всі можливості стати на шлях абсолютного звільнення від. Варварства зрозуміло, якої держави ні Європа, ні Америка цього не зробили, попри звісно, що постачання зброї Україні, що відповідає Будаперському меморандуму. Тобто, дякуючи їм, ми насправді маємо думати про те, наскільки світ здатен виконувати міжнародні угоди, які він підписує. Якщо говорити конкретно про... Європу, то Європа спостерігали ми впродовж 2023 року, звісно, що правішає. Але вона правішає не в контексті нашого розуміння правої націоналістичної ідеології, де в центрі стоїть нація як неповторна субстанція. На превеликий жаль, Європа правішує у бік виродження правої ідеології через злучку із. Москвою як дуже оманливою альтернативою до вкрай згубного глобалізму і проти природної міграційної політики, яку провадила тривалий час Європа. навіть пані Меркель свого часу сказала, що філософія мультикультуралізму абсолютно програла. Пані сказала, але навіть її не почули. Водночас Європа, Демонструвала своє отруєння газом і нафтою не меншою мірою, ніж ментальне отруєння Московією. Чи ми можемо мати до них якісь претензії? Абсолютно ні, тому що ми ще більше були отруєні московським газом і нафтою, і ще більше навіть сьогодні ментально. Отруєні Московією. Про це свідчить нещодавній скандал із так званим 95-м кварталом. Про це свідчить, зокрема, і історія зі мною. Усе це ментальне. Отруєння Московією, коли наші журналісти черпають інформацію із московського відео і на основі цього виставляють Ірині Фаріон якісь рахунки, це означає, що вони ментально отруєні. Тому наші претензії до Європи смішні. Я називаю це просто як факт, який треба констатувати, аналізувати, а вимоги виставляти не їм. А вимоги виставляти собі. Тому що, якщо б ми реально були вільною нацією, ми б досі в державі не боролися ні з московським язиком, ні з залежністю українців на інших рівнях і бізнес залежністю, зокрема також. Далі, що ми скажемо про Америку? Америка вступила в такий етап, який вона мала, ну щонайменше в часи громадянської війни, коли йде дуже Полярне протистояння між двома політичними силами демократами і республіканцями. Демократи, звичайно, соціалістичні, демократи, звичайно, ліволіберальні. До речі, ці ліволіберальні демократи не аби як посприяли тому, щоб я мала перестати мати свої етери на радіо Чикаго. Це також їхня робота, лівацька робота. Так, от протистояння між ними дуже поважне, але це не лише протистояння. Цілком природне меж лівою ідеологією і правою, тому що права ідеологія, на мою думку, у Сполучених Штатах Америки це не що інше, як національний популізм без класичного національного підґрунтя, панове. А звідки там може бути? Класичне національне підґрунтя, якщо Америка не представлена корінним етносом, якщо туди приїхали люди зовсім з інших теренів зі своєю мовою англійською і насадили цю мову автохтонному населенню, тобто корінному титульному, яке знищили. Тобто, так звані завойовники Америки, кажуть філологи, знищили щонайменше 4 тисячі мов. То про яку праву ідеологію там ми можемо говорити із поважним національним. Підґрунтям, звісно, я лише вітала би представникам цієї політичної сили, які вважають, що треба обов'язково укріплювати кордон з Мексикою і кардинально змінювати в Америці міграційну політику і реальності держави творити національну державу. Але для того спершу треба дуже точно віднайти джерела свого перебування там і своє ставлення до тих народів, які свого часу були. Винищені ось таких ми маємо союзників, які мають цілу купу ментальних проблем із собою. Про наші ментальні проблеми годі говорити. Досить послухати рівень наших журналістів, який не відповідає рівню, мою думку, шестикласника: ні свідомості, ні культури мовлення, ні мети, ні тактики, ні стратегії. Просто Тупе читання з папірця, які їм перед тим спустили. І як треба спускати на когось свою жовч, то, звісно, вони завжди до цього готові. Тобто, ми, в принципі, я вважаю, абсолютно за цей рік програли свою інформаційну політику і інформаційну війну, програли московитам. Це я намагалася проаналізувати глобальний контекст того, у чому опинилася Україна. Тобто між двома полюсами псевдодемократичним, на мою думку, і абсолютно авторитарним. Чому псевдодемократичним? Тому що це гра. В демократію, яка насправді є винятково твоїм егоїстичним інтересом, чи це погано переслідувати переслідувати свій егоїстичний інтерес? Не думаю, це вмотивовано. Інша річ, що Україна ще не навчилася цього робити, тому що Україна весь час улягає під когось іншого, щойно позбувається від одного господаря, як вже готова йти служити. Іншому господареві, себто проблема ментального характеру, внутрішня залежність виформована впродовж тривалих століть поневолення українського розуму, як слушно казала Ліна Костенко, адаптованого до чужої візії світу. Але переходимо зі світової політики, яку я дуже стисло окреслила до війни, до того найстрашнішого, що ми маємо на наших звани, з вами теренах, але водночас і до того, що може реально нас визволити. Проте ми не чули жодного разу з уст головнокомандувача, верховного чи іншого, про те, що ми провадимо. Національно визвольну війну. Вони не можуть цього вимовити, бо вони, напевно, не знають належним чином української історії або не сприймають війни як національно визвольної. Але ж історія нас вчить, що війни, які відбуваються в світі, завершуються обов'язково перерозподілом сфер впливу. То, що ми маємо сьогодні у контексті війни? Отже, жодна сторона не досягла територіальних сувів стратегічного рівня. Жодна. Московити не досягли їх під час зимового наступу, а Збройні Сили України не перейшли у контрнаступ, який ми очікували влітку і восени. Вони не можуть нас перемогти поки що, а ми ще не можемо виграти. І чи має візію перемоги України в цій війні той світ, який змушений нас підтримувати, звісно. Що ні, тобто нас підтримують лише у тих межах, що відповідає їхньому інтересові. Не нашому інтересу, а їхньому інтересові. Тому що наш інтерес у притомних середовищах це повний і абсолютний крах нашого ворога. Їхній інтерес це нейтралізація Московії у тих межах, що відповідає їхнім потребам. Звідси обмежене постачання зброї. Звідси насправді і неможливість української армії наступати через відсутність цієї зброї. Але відсутність нашої зброї зумовлена не передусім тим, що її не дають нам наші союзники, а передусім тим, що упродовж 32 років ми не провадили політику мілітаризації. Ми провадили політику позаблокову і ми провадили політику демілітаризації. І ось цю тезу демілітаризації. Чудово підхопив зрозуміло, хто на П починається його прізвище. І здійснює її кожної ночі над нашими з вами головами. Далі, позитивна річ. Бо те, про що я говорила щойно, воно перебуває на стадії балансування. Ні ми, ні вони. Ми не здали жодної п'яді своєї землі. Це надзвичайно важливо. Ми втримали позиції, але ми перейшли до позиційної війни, до окопної війни. Наші з вами. Воїни вгризаються під землю. Не випадково казав свого часу Улас Самчук: праворуч ворог, ліворуч ворог, переді мною ворог, за мною ворог, тільки під моїми ногами, моя свята земля, яка може дати мені найбільшу силу. Тому наші воїни окопуються. До речі, московиту окопалися давним-давно. А наші окопуватися почали не так давно. Знаю про це з перших уст. Дуже важлива і позитивна інформація. Нема життя без позитиву. За останні чотири місяці знищено чорноморського московського флоту на 20%. каже міністр оборони Великобританії пан Грант Шапс. Я сподіваюся, ви довіряєте цьому чоловікові, бо нашій владі я не довіряю. Але це не означає, що довіряють чужинцям. Наразі я просто повторюю, що сказав цей чоловік. Для мене ця інформація важлива. Чому важлива? Тому що Україна. Україна подолала домінування Російської Федерації на Чорному морі. За цей період знищено 42 кораблі чи судна, як їх ще називають. У Крим Збройні сили не увійшли, але Московія максимально виводить Чорноморський флот із Криму, бо він вже досяжний для ракет. Це дозволило розблокувати російський флот. Розблокувати, перепрошую, це дозволило розблокувати зерновий коридор. Це неабияке досягнення, від якого, я сподіваюся, буде мати зиск наша економіка, а не, скажімо, зернотрейдери. Чи не так? Отже, для держави без свого флоту, для держави, яка дозволила московитам розташувати свій флот щонайменше на 25 років на території Криму, це круто. І тут треба привітати наших з вами воїнів, які цього досягнули. Зокрема, 26 числа було знищено ще одне судно Новочеркаськ, яке лише підтвердило нашу спроможність витискати ворога із Чорного моря. Це те, що стосується війни. Я зупинилася на позитивних речах і на тих, які свідчать про Відносний баланс сил між московитами і українцями. А тепер переходимо до набагато складніших речей, до внутрішньої політики в Україні. Чому я вважаю, що вони набагато складніші? Тому що воїн перемагає тоді, коли має глибинну внутрішню мотивацію. Суть глибинної внутрішньої мотивації полягає в тому, що він впевнений, що в тилу держава розвивається у потрібному для вільної України напрямі. Якщо держава не розвивається у потрібному для України напрямі, то кожен із воїнів ставить собі запитання, за що, властиво, я воюю. Бо моя мотивація абсолютно не збігається з мотивацією тих, хто державу очолює. Що я маю на увазі? 2023 рік це рік ідеологічного розламу. В Україні. І це треба констатувати. І про це вам, напевно, більше ніхто, крім мене, не скаже. Це рік ідеологічного розламу. Якщо у 2022 році ми реально демонстрували єдність, і реально політична буря була у стані штилю, то в 2023 році у перечутті виборів Почалася відкрита політична бійня, і наша з вами власть, моновласть зелених, не витримала випробування патріотизмом і націоналізмом. Ця власть спочатку широкомасштабного вторгнення зрозуміла, бо з логікою у них не так вже й зле, зрозуміла, що захищати батьківщину можна лише базуючись на патріотичних почуттях. Інша мотивація не працює. А ще краще, якщо ці почуття націоналістичні, бо це найзагостреніший нерв кожної нації, яка не хоче окупації. Так от скільки часу витримала власть носити ось цю маску патріотизму, навчившись за гаслом слава Україні приховувати свою абсолютно пострадянську сутність, їм вистачило на це. Рівно рік разом зі своїм єдиним марафоном, який також навчився говорити Слава Україні. Навчився знімати коротенькі ролики навіть про націоналістів, Боже, неймовірне відчуття, коли я спостерігала за роликом про Богдана Бандеру. І про рух на Дніпропетровщині досі обласне переназвана належним чином, зокрема, на чолі із паном Куком. Але їм не вистачило далі сили грати цю ролю патріотів і націоналістів. І вони зійшли на свою абсолютно. Постсовкову стезю. І історія зі мною, на яку було спущено абсолютно всіх собак у засобах масової інформації, на яку було спущено усі силові органи і навіть освітні інституції, на чолі із міністром освіти Лісовим, свідчить про повний і абсолютний крах видимої, патріотичної, ідеологічної стратегії влади. Зелених і їхній 95-й квартал в новорічну ніч це причудово, на превеликий жаль підтвердив. Отже, наголошую ще раз, що ідеологічно українців. Змобілізувати могла тільки філософія патріотична і націоналістична. І тільки через те ми зуміли упродовж тих двох років протистояти Московії, що потужніша за нас збройно, що потужніша ідеологічно і що потужніша, звісно, демографічно. Що тут ще сказати? І ось наша влада, не витримуючи маски патріотизму і націоналізму. Вигадала унікальну технологію протиставити мову воякам, тобто протиставити Ірину Фаріон з її мовним наступом воякам типу Жоріних, і організувала ось цю дику кампанію цкування, в якій безсумнівно програла, і абсолютно виявила себе. Вона зняла і здерла себе маску псевдопатріотичності з одного боку, це страшно. Бо куди ми з вами прямуємо всередині країни, з іншого боку, дуже добре, що це сталося. Бо тільки правда може нас з вами визволити. Пригадуйте Івана Франка, який казав: хоч яка правда гірка, вона рано чи пізно стає визволителькою людства. Отже, правда оприявнилася. І сталося це 2023 року. Бо 2022 року нам солодко і красиво брехали. Почасти перебуваючи у стані панічного страху перед диким ворогом. Але, побачивши нечуваний героїзм наших во... воїнів, страх трошки відступив і полізла правдива антиукраїнська сутність, яка є природою тих людей, яких обрали 2019 року. Далі, освітня галузь за цей рік впала нижче можливого. Міністр наук і міністр плагіатор, як і голова комітету з питань освіти і науки, публічно відмовляються від наукових ступенів, тобто плюють в науку, яка насправді є перепусткою до вищої школи, аби викладач мав право заходити в аудиторію до молодих людей і формувати наукову молодь. Вони відмовляються від своїх наукових ступенів. Доктора наук і кандидата наук, але не відмовляються від своїх посад, тому що посади їм потрібні для того, щоби знищувати неугодних, сильних і самодостатніх. І вони прекрасно продемонстрували це на прикладі зі мною під стіни Львівської політехніки, вивівши лівацькі неомарксистське середовища і Таким способом, 2023 року відбувся найгучніший скандал із політично замовним звільненням із вищого навчального закладу, що розташований на вулиці Степана Бандери. закладу, де вчився Степан Бандера. Красиві здобутки у нас всередині держави під час дикої і страшної війни, які кінця ми вже з висоти. 2024 року не бачимо. Можливо, ми цього кінця через це і не бачимо, що у нас внутрішня ідеологічна біда, щоб не сказати по-іншому. Наступний блок. Наступний блок стосується Раші. Цієї країни, яку у нас так любила певна частина українського соціуму, піла їхні пісні, говорила їхньою мовою, жила їхньою історією, ставила. Пам'ятники, їхнім символам мала з ними найактивніший бізнес, повністю була вмонтована в їхній культурний простір. Що ми спостерігаємо в Московії? Ми в Московії спостерігаємо, що московська економіка встояла, незважаючи на те, що ми з вами очікували її краху. Крах не відбувся, власне, через те, що санкції від прекрасних європейських держав. Мали абсолютно половинчастий лицемірний і фальшивий характер. Не тільки тому, що Московія збуває свою нафту країнам третього світу, не тільки тому, що відповідні запчастини до зброї Росія отримує в обхід санкцій, а тому, що ці ж самі країни, які оголошують санкції Росії, підживлюють далі Московію економічно. Тому що не уявляють собі повного і абсолютного економічного краху Московії, а навпаки, уявляють, напевно, незабарне відновлення бізнес взаємин із тим диким монстром, який поки що не зайшов на їхні терени, тому що ми зупиняємо їх своїм героїзмом. Але все ж таки, що там відбувається? Як каже соціологія, відбувається цікава річ, що на Московії збільшується кількість тих людей, які вважають, що мають бути перемовини. У відсотковому відношенні це 48 тих, які вважають, що мають бути перемовини про мир, і 39% войовничих запитання: ті, які хочуть миру, якого вони хочуть миру? Коштом втрати Україною своїх територій, коштом перетворення України на подальшу колонію Московії, отже, запитання відкрите. І останнє, що ми з вами спостерігали на Московії: історія з Пригожиним. історія, яка варта гостросюжетного Фільму починалося все з того, що ми е, боялися вагнерівців. Завершувалося тим, що наші героїчні воїни дуже успішно їх умогилювали. Потім почався бунт. Бунт тримав, тривав рівно один день. І завершилося це тим, чим усе завершується в історії Московії. Убивці вбили убивцю. Тобто пригожена було Знищено, як тепер кажуть засоби масової інформації, не знаючи їм довіряти, безпосередньо керував вбивством Пригожина такий собі московський різник на прізвище Патрушев. Тобто наші сподівання, що Московія вибухне зсередини, абсолютно не виправдалися, тому що ми зсередини не змінилися так, як би мали змінитися з огляду на війну, яка триває від 2000 тисячі 2014 року у нас були всі шанси стати зовсім іншими. У нас були всі шанси за 10 років війни наростити наш збройний потенціал і нашу економіку перевести абсолютно на воєнні рейки. Московія це зробила. Ми цього не зробили. І далі, з протягненою рукою, просимо це в наших союзників, які мають зовсім інший інтерес не воювати з Московією, а заробляти. Ось така підсумкова історія, висновок з того всього, що я вам не знаю, довго чи коротко говорила. Ця війна, як бачимо, це не спринтерський біг, як ми очікували е від 24 лютого 2022 року, і не лише через рашистського стаєра, а рашистський стаєр такий за своєю природою: вони не можуть жити по-іншому, ніж інших вбивати. Це. Джерело їхнього життя. Звучить як оксиморон, але це правда така їхня натура. Вони живуть з того, що вбивають інших. Отже, нам треба навчитися їх ліквідовувати. Так званий демократичний світ підсумовую, поки що не має наміру втягуватися у московську українську війну так, аби перемогти Рашу. А лише так, аби Раша особливо не зачепила їхніх інтересів. І те, що їхні ракети вже літають над Польщею і падають там. І те, що дрони падають на територію Румунії і навіть на території Загреба, це їх не хвилює. Це поки що не порушує їхнього. Інтересу словом, повторення прелюдії Другої світової війни з аншлюзом Австрії, повторюю, чеськими судетами і гортиською угорщиною на Закарпатті розгортається перед нами у повному варіанті повтореної історії, яку не засвоїли погані учні. І то по різні боки кордонів зло можна побороти лише. Глобальною політичною єдністю, але не тою солодкавою єдністю, про яку любить говорити маса. Об'єднайтеся. Часом вони це кажуть. Ні, єдність може бути продиктована лише інтересом, зазвичай бізнесовим інтересом, а також інтересом страху перед диким ворогом, а не високою єдністю, вмотивованою якимись ідеологічними цінностями. Ні. Сьогодні це не працює, сьогодні працює страх і сьогодні працює бізнес. У них у нас поки що працює ідея ідея втримати свою незалежну українську державу, принаймні в руках воїна зі зброєю в руках, але не в головах нашої влади. Тому роблю висновок: коли може відбутися перелам у взаєминах із дикою Москвою? Жодною мірою це не означає якась одна подія. Це цілий комплекс заходів, а саме без компромісів, без спідніх домовленостей, які весь час тримають, і без міжнародного лукавства. Якщо ми подолаємо це міжнародне лукавство, якщо ми подолаємо це спідні домовленості, якщо ми подолаємо принаймні в собі всередині країни компроміси і війну з українською, Ідею, то, можливо, ми вийдемо на світло в кінці тунелю, що називається тривання національно-визвольної війни. Чи є у нас якийсь інший варіант, крім як боротися і воювати? Ні. Історія перед нами поставила саме такий виклик. Боротися до повного і абсолютного звільнення України. Бо якщо ми сьогодні віддаємо частину нашої з вами землі, то це насправді заохочує ворога через кілька років захоплювати іншу частину. І вже остаточний висновок: ця війна це проба нації на зрілість, проба нації стати врешті-решт з жертви щоденним месником. Абсолютно у всіх царинах нашого з вами життя. І якщо світ зважає поки, ще, поки що винятково на бізнес-інтерес, бо щодо всього іншого з їхніх уст довіри вже немає жодної, то ми з вами маємо розуміти, що державу втримаємо тоді, коли будемо впроваджувати ідеологію. Яку ідеологію? Ідеологію самодостатньої української національної сили, яка не спирається на когось, а спирається на свою культуру, на свою мову, на свої традиції, на свою здатність господарювати, забезпечувати себе усім, і не просто зерно відправляти комусь. А врешті в Україні створювати переробні підприємства, тобто виростати в економічно потужну державу. Останнє риторичне запитання вам: чи може зденаціоналізована маса створити економічно потужну державу? Не може. Тому ми знову приходимо з вами до чого: до ідеологічних цінностей і переконань, які сягають знань власної історії, власної мови. Власної культури і категоричного несприйняття на наших з вами теренах чужої церкви, яка насправді є підрозділом Федеральної служби безпеки Московії. Тому є над чим думати на початку 2024 року і є що змінювати в собі. Я не сумніваюся в тому, що ми переможемо. Питання інше: якою ціною і коли. Тому нехай 2024 рік. Стане роком дуже активного наближення нашої великої перемоги, перемоги перед усім над власними вадами. Це допоможе нам перемогти одвічного ворога. Знаєте, якого самі? Слава нації, до зустрічі в наступних відео.